Полтавець Дмитро Побоко виходить на ранкову пробіжку, яку поєднує зі збором сміття. Такий вид занять називається плогінг. Бігом вже займаюся з 19-го року, а плогінгом почав займатися десь близько вже 2 років. То для плогінгу мені перш за все необхідно це перчатки та також сміттєві пакети, в які я здійснюю збір сміття. Плогінгом Дмитро займається щонайменше раз на тиждень. Бігає поблизу свого дому у Прирічковому парку. Побачив я це із соцмереж. Плогінг – це поєднання бігу та прибирання сміття по своєму маршруту, на пробіжці. Чесно кажучи, збивається темп пробіжки, тому що через кожен метр, через 2-3, буде скляна бляшанка, пластикові пакети, салфетки. Пробіжкою чоловік займається щонайменше 30 хвилин. За цей час, каже, можна подолати понад 5 кілометрів. Здебільшого сміття обабіч доріг, як біжиш, але більше всього сміття, коли завертаєш до зон відпочинку, то там більше всього сміття. Біля багаття або розкидане повсюди, тому більше осередки сміття знаходяться там, де люди відпочивають. Нагрузка приходить на ноги та на поясницю. А так взагалі втягуєшся, приносить задоволення. Не скажу я, що замарився чи воно мені вже набридло. Ні. З кожним разом сміття дещо меншає. За одну пробіжку Дмитро збирає від 2 до 5 пакетів сміття. Відколи почав займатися плогінгом, таких зібрав до 50. Перший раз, як я вийшов на пробіжку, на, так скажімо, плогінг, то перший раз я назбирав 9 пакетів по 60 літрів. Це саме такі пакети були повністю заповнені. Щоб закликати інших до плогінгу, після кожної пробіжки Дмитро робить фото та публікує його у соцмережі. Ось така пляшка буде розкладатися близько 30 років, а то й навіть більше. Зібране сміття чоловік викидає до сміттєвих баків. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.